Вчора ми пройшли відмітку в 400 днів війни. І в цій війні українці проявили себе як без перебільшення справжні герої. Про звичайних людей, які через цю страшну війну стали справжніми героями, рятуючи інших. Але це не тільки про якихось людей чи про чиїсь історії, а це також про всіх нас, про кожного з вас. Ну і перепорадити для цього фільму задати кожного із вас, хто і що робив в цей час, коли почалась війна, коли була потреба в допомозі, коли треба було всі зусилля докласти для того, щоб допомогти Україні. Для нас важливо, щоб в сьогоднішніх, доволі непростих умовах продовження війни, ми зберігали ту єдність, яка була продемонстрована на початку цієї війни і триває більше ніж 400 днів. Користуючись цією нагодою, я хочу подякувати нашим турецьким друзям, які постійно з нами, які знаходять в собі сили, не складати руки і не забувати про триваючі страхіття, незважаючи навіть на свою пережиту трагедію землетрусу. Тому бажаю вам отримати справжню естетичну насолоду від цього фільму і відчути, як ми разом стаємо сьогодні історією. Слава Україні! I'm Alexey Komarovsky, author and producer of movie Legion of Heroes. This is the first feature film shot in Ukraine during the war 2022. This movie without actors. It's completely real heroic stories recreated by the civilians themselves. Just imagine, April 2022. Right after our Ukrainian forces liberated Kyiv region, we started to produce this movie. Right there, in those tragical locations, in the cities nearly all over the world, European Bucha, Borodyanka, Bistomi, and other cities and villages. In those tragical places, we don't have movie decorations or sets. It's a real supermarkets, burned supermarkets, burned cars, bombed houses, and other critical places. We selected 100 stories and chose only 4 different ones. Filmmakers from Hollywood came to our sets, and they made such blockbusters like Transformers, Iron Man, and Matrix, for example. And they shot a movie about us, how we produce our movie, and they told us we made a very good film. Thank you. And this is a movie about our deeds. This is a movie about emotions of ordinary Ukrainians, about this, about their experience, about motivation to protect their country, their houses, their brothers. And we paid our own soul and in all truths and pain into this movie and will to win. Thank you and Slava Ukraini. Сипалася земля. Дуже важко передати, коли ти просто твоя головна ціль дожити до кінця дня.
з кущів та техніка вивалювалась, тому що техніки було більше, ніж дерев, де вони могли сховатись. І просто тьма була. Ми розуміли, що до Києва нас їм залишилось там 20 кілометрів. Попередні виконували свою роль в тому місці, в тому часі, коли треба було, і допомагали боронити державу. З такими людьми ми переможемо в будь-якому випадку. Давайте збираємося швиденько, поїдемо. Він каже, але я нікуди не поїду без свого кота. Я кажу, добре, давайте з котом. Поки в серці одного українця є надія рятувати всіх, ми всі.